Друзі, перед початком перегляду попрошу вас поставити цьому відео лайк і написати любий коментар. Ці дві прості дії допоможуть підняти рейтинг мого відео. Дякую вам всім за увагу і приємного вам перегляду. Уяви собі гігантську машину, яка працює мільйони років. Вона охолоджує атмосферу, стримує рівень світового океану та відбиває сонячне світло назад у космос. Це крижаний панцир, Гренландія та Антарктида. Але зараз ця машина виходить з ладу, і вона не просто скрипить, вона вже тріщить просто зараз. Науковці б'ють на сполох. Гренландія щороку втрачає понад 270 мільярдів тонн льоду на рік. Це як 110 мільйонів олімпійських басейнів. Згідно з дослідженням The Cryosphere, якщо втрати перевищать у середньому 230 мільярдів тонн на рік, льодовик перетне точку неповернення. А чому саме 230? Справа у небезпечному механізмі, який запускається, коли льодовик втрачає надто багато маси. Його називають зворотнім зв'язком висоти танення. І ось як це працює. Коли лід тане, його верхня поверхня опускається. Але чим нижче висота, тим тепліше повітря, бо температура зменшується з висотою. В результаті опускається, стало тепліше, тане ще швидше. Це створює замкнене коло, яке самопідживлюється. І коли цей процес запущено, зупинити його буде неможливо, навіть якщо потепління припиниться. Повне танення льоду Гренландії підніметь рівень океану на 7,2 метра. Це означає затоплення Майамі, Венеції, Одеси, частини Нью-Йорка та половини Бангладеш. Антарктида довго виглядала стабільною, але в 2023 році журнал Nature опублікував тривожне дослідження. Західна Антарктида втрачає близько 150 мільярдів тонн льоду на рік, а з 2090-х років вже втратила 3 трильйона тонн льоду. Особливо небезпечний льодовик Твейса. Його прозвали льодовиком судного дня. Якщо він розтане, рівень океану підніметься ще на 3 метри. За даними НАСА, його шельф вже почав розпадатись. Це як зламати останній стопор перед обвалом. Лід – це дзеркало планети. Він відбиває сонячне світло назад у космос. Але коли він тане, на його місці з'являється темна вода або кам'яна поверхня, яка поглинає тепло. Це називається ефектом альбедо. І він ще більше пришвидшує нагрівання. А ще гірше, під товщою льоду заморожено мільярди тонн метану, потужного парникового газу. Якщо він вивільниться, кліматичні зміни можуть вийти з-під контролю. Кліматичні моделі IPCC показують, якщо глобальна температура підніметься вище 1,5 градуса в середньому, ми можемо втратити контроль над системами, що досі утримують стабільність льодовиків. У 2024 році вчені з Колумбійського університету змоделювали сценарій до 2030 року. У найгіршому випадку понад 600 мільйонів людей будуть змушені тікати від підняття рівня океану. Це не сюжет з фантастичного фільму, це реальність, яка відбувається. Поки ми дивимося це відео, ще кілька гігатон льоду витікає в океан. Але шанс є. Якщо ми зможемо зупинити викиди парникових газів, стабілізувати температуру і утримувати її нижче 1,5 градуса в середньому, ми ще зможемо зупинити цей сценарій. Коли тане лід, тане стабільність. Але ми ще можемо натиснути паузу. Ми ще можемо перезапустити цю величезну крижану машину. Питання тільки одне – чи встигнемо ми? Якщо тобі сподобалось це відео, підпишись на мій YouTube канал, підтримай мене лайком, коментарем і репостом.